Замість канікул вони вирішили попрацювати. Молодь Кам'янського вже традиційно бере участь у громадських роботах. Цьогоріч на них записалося 9 старшокласників та студентів міста. На протязі 4 чи 5 років, ще це до коли було створено управління молоді за спорту, була така ініціатива, щоб на протязі одного місяця літнього періоду молодь приймала участь в громадських роботах. Протягом місяця молодь працювала у парках Кам'янського. Не задарма, а за гроші. Школярі розповідають, така ініціатива дає можливість підзаробити під час канікул. Кожен отримав понад 3 тисячі гривень. Власті молодці, тому що вони допомагають підросткам, тому що в нашому віці важко заробляти гроші де-либо, тому що на роботу не беруть. Підросткам теж хочеться десь підзаробляти, ну, як би, приємно, що таке є. У міських парках, де наводили лад, молоді робітники роботою задоволені. Розповідають, молодь працювала старанно. Я хочу сказати ребятам, які працювали, спасибо, вони молодці. Ще раз убедився, що наша молодь дуже талантлива, дуже роботяща, достойна зміна росте. У профільному управлінні міськради розповідають, молодь працювала відповідно до норм чинного трудового законодавства. У 2021-му до проєкту планують залучити ще більше учнів та студентів. Лідія Дмитрашко, Сергій Сичов, Андрій Кравцов, Open News, телеканал «Відкритий».